10 грудня з нагоди Дня прав людини у Дніпрі відбувся 10-й ювілейний марафон написання листів. Така правозахисна кампанія кожного року проходить у понад 200 країнах світу. Акція не є формальною. За її допомогою дійсно вдається звільнити несправедливо засуджених і змінити репресивні закони. Насправді, сучасний світ повний страшних історій, таких, що нагадують темне середньовіччя. На цих аркушах реальні факти переслідувань у країнах світу. Тут навіть є дівчинка-альбінос, за якою на її батьківщині полюють, аби з'їсти порошок з її кісток і стати багатшим. Дніпровські активісти збирають підписи під історіями 7 людей. Потім всі листи відсканують і направлять до влади відповідних країн, аби звернули увагу та вжили заходів. Серед інтернаціональних розповідей увагою українців більше користуються ті, що ближчі для розуміння, та про земляків і співвітчизників. Підібрані люди, перевірені їхні історії. А по-друге, можна просто самому підійти, взяти папірець, написати там листа в підтримку ті певної людини. Просто власними словами або поставити підпис. Те, що близько до нас, це Ервін Ібрагімов, жертва насильницького зникнення в Криму. Це моя країна, це мене турбує.